неділю, 11 листопада, з благословення високопреосвященного митрополита та архієпископа Тернопільсько-Зборівського Кирвасилія Семенюка у кожній греко-католицькій церкві впродовж після літургії молитимуться за сиріт. А молодіжні організації та спільноти Тернополя побувають в сиротинцях та дитячих будинках. До молитви запрошують усіх тернополян. Після літургії заохочують згадати про обділених батьківською любов'ю та опікою і відвідати дітей-сиріт. Згадати про сироту і прийти, скажімо, чи до дитячого будинку «Малятко», що є в нас в Тернополі, чи до дитячого будинку «Вифлеєм», чи до дитячого будинку «Пресвята родина», що є проєктом від благодійного фонду «Карітас». І, очевидно, своєю присутністю, перш за все, пригадати, що ті діти не є самі, що вони не полишені на самоту, що є той, хто про них пам'ятає, що є той, хто за них молиться і дбає, чи хоче чимось спричинитися. Загалом в Україні сім'ї потребують близько 27 тисяч сиріт. Більшість з них – діти старшого віку та діти з особливими потребами. Молитва має велику силу, головно. Дехто може собі сказати, що вона зробить, та добре. Ну, помолимося ми, а краще би діяли, правда? Але повірте мені, якщо будемо молитися, то Господь буде благословляти і буде посилати нам добрих людей. А їх, Богу дякувати, зараз не бракує. Отець Роман розповів про оригінальний спосіб благодійництва, коли одна із тернопільських молодих пар у запрошеннях на весілля писали, аби гості не несли їм квіти, а принесли необхідні речі для сиріт – книги, одяг, засоби гігієни. Ці подарунки роздадуть потребуючим дітям напередодні Святого Миколая, кажуть в благодійному фонді «Карітас». Так званими соціальними сиротами, напівсиротами та безпритульною молоддю у Тернополі займається проект «Мобільна робота з молоддю в Україні». З дітьми граються, вчать готувати їсти, допомагають у навчанні, їздять на екскурсії. Ці діти насамперед вони потребують любові і потребують взаємо такої допомоги, як спілкування. Просто що вони є потрібні, що вони знати, вони хочуть, щоб ними знали, що вони є потрібні і що їх люблять. Це найактуальніше і найголовніше. А потім вже йде поступово праця з ними. У нас на проєкті є четверо людей, в тому числі це є психолог, соціальний педагог і соціальний працівник. Наталія Коцюба просить соціальних педагогів та директорів тернопільських шкіл, якщо у них навчаються потребуючі діти, сироти, звертатися у благодійний фонд «Карітас». Там візьмуть таких дітей під опіку та чим зможуть, обов'язково допоможуть.